Далі про ситуацію на фронті. Черговий, вже 13-й за рахунком «Рамштайн». І, звісно, про літаки. Поговоримо із нашим гостем. Тарас Жовтенко, експерт з питань нацбезпеки, доєднується до ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас. Героям слава! От і почнемо одразу з «Рамштайну». Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас повідомив на засіданні, що «Рамштайн» буде оновлено статус військової підтримки України перед її контрнаступом. Що це може означати? Зміниться зміст допомоги чи формат? Я думаю, зміниться інтенсивність допомоги і її об'єми. Тому що, в принципі, ну, от те, про що ми вже чули в попередньому сюжеті вашому, що справді західні військові експерти, колишні генерали сходяться в тому, що по кількості тих систем озброєнь, які Україна отримала, насправді, ну, їх недостатньо для того, щоб перетворити цей контрнаступ на, ну, одну із фінальних битв цієї війни, так, на один з фінальних етапів. Зрозуміло, що це ще не буде такий остаточний кінець цього збройного протистояння, але принаймні можна було зробити так, щоб в рамках цього контрнаступу Збройні сили України завдали російським військам на території України такого потужного удару, від якого російське командування ще досить довгий час оговтувалося б, і відповідно це ставило під сумнів взагалі будь-які військові операції, чи то наступальні, чи то тим більше оборонного характеру, які росіяни могли би далі планувати на території України. І оскільки ну, по кількості самих систем озброєнь тут залишається питання, і ці питання, очевидно, вирішити досить швидко не вдасться. Набагато швидше можна вирішити питання кількості боєприпасів до тих систем озброєнь, які в нас уже є. І, відповідно, це ну, також додаткова задача для наступного «Рамштайна». Очевидно, буде посилення питань логістики і питань технічного обслуговування і ремонту тої військової техніки, яку ми використовуємо в наших наступальних операціях, і ту, яку ми ще будемо використовувати. Тому що ми повинні розуміти, що ну, насправді контрнаступ – це трошки інший темп боїв, аніж той, який ми знаємо, той, до якого ми звикли перед цим. І, відповідно, та техніка, яку ми будемо використовувати, нова техніка. Німецькі леопарди, танки, так, БМП Мардер теж німецькі, або американські Бредлі. Їх треба буде не просто обслуговувати, їх треба буде ремонтувати від бойових пошкоджень. Це зовсім інший формат ремонту, зовсім інший формат їх обслуговування і зовсім інший формат логістики. Тому це другий момент, який, очевидно, буде на порядку денному «Рамштайну». Третій момент – це посилення, подальше посилення системи протиповітряної оборони України. Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки в останньому пакеті, оголошеному військової допомоги Україні, вже одним із пріоритетів прописали додаткові ракети для перехоплювачі для систем «Петріот». Зрозуміло, що буде вирішуватися питання про те, щоб цих систем «Петріот» стало більше на території України. Це теж буде один з пріоритетів «Рамштайну». Ну і зрозуміло, що підведення теж такої от організаційної логістичної рамки під майбутнє постачання західних літаків, в першу чергу F-16 для України, це теж буде одне із питань, яке буде обговорюватися учасниками цієї ініціативи от на найближчій зустрічі. Ну от про літаки минуле засідання «Рамштайну» проходило під знаком винищувачів F-16, але не була озвучена однозначне рішення. І от одне з останніх повідомлень від наших союзників, анонс 13-го «Рамштайну», це заява бригадного генерала Патріка Райдера. Він заявив, що головною темою стане створення коаліції винищувачів. Тож, які країни можуть в неї увійти і все ж таки про яку кількість літаків можуть домовитися, а головне, скільки нам потрібно для виконання двох завдань. Наприклад, контрнаступ і друге – це закриття неба. Я почну з останньої частини вашого запитання. Насправді ця цифра, вона вже була озвучена Міністерством оборони. Це приблизно 50 одиниць. 48-50 одиниць. В принципі, якщо говорити про постачання такої кількості літаків в Україні, ми повинні розуміти, що одномоментно такого постачання не буде. Тобто, ну, не буде так, що в нас раптом з'явиться цих 50 літаків. Очевидно, що механізм буде практично той самий, який ми бачили в постачанні основних бойових танків в Україні. Так? Тобто, ну, буде кілька поставок по кілька десятків, можливо, штук. Так? Ну, це буде залежати від того, справді, хто буде активним учасником цієї авіаційної
опозиційної коаліції. Ми бачили, що попередню домашню роботу перед цим Рамштайном наші західні союзники провели. Ну, бо як мінімум Нідерланди оголосили про те, що вони готові поставити Україні літаки F-16. В них, в принципі, така можливість є, тому що Нідерланди ще минулого року підписували контракт з однією приватною американською компанією на постачання 40 F-16 для потреб американських військово-повітряних сил. Ці F-16, вони трошки старіші, скажімо так, машини, аніж ті, які знаходяться на експлуатації в американських ВПС, але ці літаки з Нідерландів, вони мали виконувати роль агресора, роль опонента на військових навчаннях, коли от американські пілоти відпрацьовують певну бойову тактику, їм потрібно в повітрі мати літаки, які будуть умовними противниками. І от якраз американські ВПС планували купити ці 40 F-16 Нідерландів і використовувати їх саме в такому форматі для військових навчань на території Сполучених Штатів. Перші 12 літаків з цієї партії вже були поставлені, але от з'явилася інформація кілька тижнів тому, що Нідерланди зупинили виконання цього контракту, і в них таким чином залишається ще 28 машин, які недопоставлені от по цьому контракту, по цій угоді. І відповідно ми можемо розраховувати, що от поєднуючи цю ситуацію з заявами уряду Нідерландів про те, що вони готові постачати Україні F-16, і можна сподіватися, що принаймні якась частина з цих 28 це літаки, які призначені для України. Зрозуміло, що ми поки що не знаємо, чи це будуть всі 28, тому що стоїть питання знову ж їх обслуговування, технічного стану, запасних частин і так далі. І от мені здається, що саме це теж буде однією із вихідних точок для обговорення на наступному Рамштайні. Тобто, чи ще інші є країни, які готові постачати в Україну ці F-16, якою буде логістика, яким буде механізм забезпечення обслуговування і ремонту цих літаків. І плюс ми також теж минулого тижня почули про те, що можливо в Україні, крім F-16, будуть і літаки F-18. Але знову ж це очевидно та річ, про яку будуть активно говорити на цьому Рамштайні, бо чому так багато розмов насправді довкола цього. Тому що ми повинні розуміти, що потреба військово-повітряних сил України полягає в тому, щоб не просто ці літаки десь були на території України, а щоб ці літаки могли максимально ефективно і максимально швидко використовуватися для виконання бойових задач, в тому числі для захисту українського неба і для підтримки контрнаступу Збройних сил України. Це означає, що ми повинні бути максимально готовими прийняти ці літаки і використовувати їх саме так. Це не тільки навчання пілотів, яке, до речі, воно вже триває не один місяць насправді. Тому питання навчання льотного персоналу, це питання насправді вже практично закрите. Але от питання логістики, питання забезпечення ремонту, постачання запасних частин, систем озброєнь і зрештою базування цих літаків, це питання, які прив'язані до інших моментів. Тому що насправді ті аеродроми, де на території України можуть базуватися F-16, зрозуміло, що ці аеродроми повинні бути максимально захищені батареями ППО з землі. Що знову нас повертає до кількості патріотів на території України і, в принципі, до посилення наземного компоненту українських ППО. Тому, насправді, це цілий комплекс завдань, які, очевидно, будуть вирішуватися на цьому Рамштайні. Пане Тарасе, наскільки я розумію, як тільки є загроза обстрілів, то літаки здіймаються в небо одразу. Однак, те, що ви кажете, що аеродроми, платформа літаків, вона ж не зводиться за тиждень і за місяць, напевно, тому що, наскільки я розумію, навіть злітна смуга для таких літаків, вона відрізняється від тої, яку ми маємо. А чи можуть аеродроми сусідніх країн Євросоюзу стати такою платформою? Теоретично, організаційно і технологічно, звичайно, можуть. Це в цьому немає жодної проблеми, тому що практично всі наші сусіди країни східного флангу НАТО мають досвід або реальної експлуатації літаків F-16, так як Польща, наприклад, так, або приймати ці літаки в форматі спільних військових навчань сил НАТО, так. Але тут питання не стільки у військовій чи технічній стороні, цієї проблеми. Тут питання в політичній складовій цієї проблеми. Тому що ми чудово розуміємо, що насправді як тільки хтось із наших західних партнерів оголосить про те, що вони готові надати
мати свої аеродроми для базування українських F-16, і це буде означати, що ці F-16 на бойові завдання будуть злітати з аеродромів, наприклад, на території Польщі. Ми чудово розуміємо, які заяви полетять з Москви. І зрозуміло, що в принципі на професійному рівні всі вже зрозуміли ці всі лякалки і шантаж Кремля, але це буде створювати додатковий політичний тиск всередині цих країн. Тобто, грубо кажучи, громадяни Польщі, польська опозиція, вона, наприклад, в цій ситуації буде мати додаткові аргументи тиску на польський уряд, так, на тих посадових осіб, які прийняли таке рішення. Тобто, оцей політичний момент, він насправді буде найбільш проблемним, мені здається. Тому що з точки зору військової або військово-технічної, абсолютно немає жодних перешкод для того, щоб ці літаки базувалися в сусідніх з Україною державах і були ефективними на полі бою безпосередньо на території України. Будемо сподіватися, що громадянське суспільство сусідніх країн, дивлячись на ці звірства, все ж таки не буде ставити таких питань. Я вам дякую за те, що доєдналися до нас. Це був Тарас Жовтенко, експерт з питань нацбезпеки.